Народний депутат України Олександр Черненко є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Вітаю. Олександр Миколаївич, ви приїхали до Чернівців на форум, основна тема якого – сміттєпереробна галузь Україні. Знаємо, що вона є нерозвинена, але як змінити цю ситуацію? Дійсно, в Чернівцях відбулася така висадився значний десант народних депутатів, як жартували наші депутати, що в п'ятницю в сесійному залі буває менше депутатів, ніж на цей захід прибули в Чернівці. Це як депутати, які приїхали спеціально на цей форум. Фактично всі депутати, обрані від Чернівців, також були представлені. І крім народних депутатів, було керівництво міста, області, а також приїхали представники органів місцевого самоврядування з цього західного регіону – Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківської області. Тому я думаю, це вперше в Україні досить таке представницьке було зібрання, яке на досить серйозному рівні обговорило проблему взагалі з твердими побутовими відходами, іншими словами, з проблеми сміття в Україні. Приводом для цієї розмови стали три законопроекти, які об'єднані. Це такий пакет законопроєктів, який сьогодні розроблений в Верховній Раді. Він розроблений активістами, людьми, які небайдужі, але його підтримали депутати фактично всіх фракцій – Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії, Батьківщини, позафракційними депутатами. На чолі цієї групи законотворців був є голова екологічного комітету Микола Томенко, який теж був присутній, вів цей форум. І основна суть проблематики, ну, не треба пояснювати, очевидно, людям, яка є проблема з сміттям. Сьогодні Україна тоне в смітті. Сьогодні і як санкціоновані, так не санкціоновані сміттєзвалища займають близько 5% території України. Фактично це територія Чернівецької області, умовно кажучи, сьогодні в нас відведена під сміття. І тенденція збільшується, якщо нічого з тим не робити, то вже до 2020 року 7% території України буде під сміттям. Що робити і як з цим боротися? Так, як це робить весь цивілізований світ, не викидати на звалища сміття, а займатися відповідною переробкою сміття. І це не просто, я вже не кажу питання екології, тут нікому нічого пояснювати не потрібно, але це може бути економічно вигідно, тому що переробка сміття – це енергетика, теплова, це газ, і це все потрібно інвестувати, і на смітті можна заробляти, і весь світ на смітті заробляє, лише Україна нижче. В чому причина цього? Перше, дійсно, практично відсутня сміттєпереробна галузь як така. Є там є Київ, є Вінниця, є, але це такі. Але як вони функціонують? Чи є вони ефективними? От вони не є ефективними, тому що не створено відповідної законодавчої і економічного підґрунтя під сміттєпереробку. Даю простий приклад. Сьогодні тариф вивезення і просто захоронення сміття на звалище 50 гривень за тонну. А якщо сміття переробляти, відповідно, треба інвестувати в підприємство, в виробництво. Перед тим, як заробити на смітті, треба інвестувати. Ніхто не зацікавлений інвестувати, тому що треба вкладати кошти. А якщо є такий тариф найнижчий в Європі, нікому не вигідно з тих, хто возить сміття, вкладати переробку, коли легше. У нас в середньому по Україні 50 гривень за тонну, а є такі міста, що 20 гривень тариф. Це смішний тариф, тому просто його вивозять і викидають. Одним із ініціатив, які ми пропонуємо, кардинально в десятки разів збільшити тариф на вивезення сміття, щоб переробити сміття стало дешевше, ніж його викинути. І ті, хто вкладає у переробку сміття, ті мають відповідні пільги і так далі, і так далі. Наступне – ввести так званий екологічний податок для пакувальників, для тих, хто виробляє пакети, тару і так далі, тому що це є основна маса побутових відходів. Якщо виробники тари, пакетів свою ж тару переробляють назад, вони звільняють цього податку. Якщо вони її возять і викидають, будь ласка, за це платіть.
І відповідні пропонуються зміни до податкового кодексу в плані податків, тобто збільшення тарифу на вивезення, щоб це стало невигідно, і екологічний податок на виробників тари. І пов'язані з цим зміни до бюджетного кодексу, розподілення цих коштів, щоб ці кошти знову не сідали в Києві, не розкрадались. А 80% цих коштів йшли на місця, тобто був створений відповідний фонд, куди йшов цей екологічний податок. Частина, 20%, лишалась в центрі, і теж для того, щоб все-таки створювати ці полігони, їх обробляти. 80% на місця, будь ласка, інвестуйте, робіть сортування, робіть сміттєпереробні заводи. Можемо зараз відзначити одне українське місто, може і два, і три, якщо, звичайно, зможемо, де насправді ця галузь вже починає розвиватися? Ну, от я бачу, як це працює в Вінниці, ще тоді були європейські інвестиції вкладені, це працює, це починає працювати в Чернівцях, є в Києві, але знову ж сьогодні лише 5% від цього сміття в Україні, яке є, сьогодні відсортовується і переробляється, 95% – звалюється, гниє і забруднює навколишнє середовище. Тут ще таке питання щодо утилізації батарейок, деякого виду поліетилену. Ну, бачите, ну, тут питання складніше, ніж воно є насправді, тому що в Європі є сортування, там вже вироблена певна культура, коли сам споживач, громадянин, якщо там я особисто гостював, якщо там в німецькій родині в них є три відерця для сміття, три пакетика, або якщо навіть не одне відерце, то на вулиці пляшки вони викидають в одну, органічні відходи в іншу, відповідні небезпечні, хімічні в третю. І це вже в них виробляється. Є країни, які адміністративно це водять. Якщо ви викидаєте сміття не роздільно, ви, ну, за це штрафують і накладають певні санкції. Але в більшості країн це вже вироблена культура, тому що в Україні дуже важко тут з економічної точки зору, тому що, знаєте, дуже важко в наших маленьких, як сьогодні проводили приклад, в маленьких квартирах маленька кухонька, там 2 на 3 метри ще тримати 3 відра для різного типу сміття, звичайно. Але до цього потрібно прагнути і знову ж покласти головний тягар на оце розділення сміття. Ми сьогодні громадянин не можемо, тому що, ну, цю культуру треба виховувати, але треба відповідні і економічні, але на тих, хто вивозить сміття і не переробляє, щоб вони фінансували, щоб стояв не один бак, а три баки. І щоб це було, або вже вони займалися сортуванням в місцях не в момент, коли споживач викидає це сміття, а вже коли вони його привозять на полігон, от як це є, наприклад, ті ж Вінниці, там вже стоїть сортувальна лінія, і це сміття сортується там. Тому що сьогодні дуже складно покласти, тобто паралельно, з одного боку треба виховувати культуру громадян, з іншого боку треба перевізників сміття і переробників сміття стимулювати, щоб їм це було економічно доцільно, вигідно. Що нашій країні потрібно? Сміттєпереробні заводи чи сміттєспалювальник? Ну, звичайно, сміттєпереробка – це набагато краще, тому що можуть бути гроші. Це за гроші, спалювання – це спалення. Коли ми спалюємо сміття, ми спалюємо, ну, я не кажу про екологію, про шкідливі викиди, тому що там, коли горить поліетилен, коли горить ці речі, це все йде в повітря. І, на жаль, сьогодні Україна більше йде цим шляхом. От там роблять сміттєспалювальні заводи, або навіть заводи по переробці, для якісь там роблять брикети, для ТЕЦ, так далі. Це екологічно не зовсім чисті речі. Інше – це переробка. Перше – це вироблення сміття енергетики, газу, які можна отоплювати, гріти воду, виробляти електроенергію. Сміття виробляти можна електроенергію. І в цьому світі робиться. А те сміття, яке придатне для переробки, відповідно, пускати на другий цикл і з тих пляшок робити нові пляшки, з банок робити нові банки і так далі, і так далі. Це більш, звичайно, затратно на першому початку, але і сьогодні в Україні, на жаль, є таке законодавство, що це робити невигідно. Ми хочемо, щоб це стало вигідно. Треба змінити законодавство. Треба змінити законодавство. Відповідні проекти законів є. Вони
скажімо так, громадські організації, які над ним працювали вже 3 роки, вони працювали ще з попереднім складом Верховної Ради, і вони розказували, наскільки важко їм було, ну, скажімо так, при колишній владі, да, там вже їм такий термін, тому що, ну, в цьому шукали певну там корупційну вигоду. І давай теж говорити, що сьогодні сміттєзвалища – це величезний джерело надприбутків і сміттєвивіз, тіньових і корупційних надприбутків. Mm-hmm. Ми це хочемо вернути в легальне поле, щоб ці гроші не кралися, а вкладалися і інвестувалися. Так от, ці ідеї, вони і в попередній Верховній Раді з ним приносили, але не давали їм особливо, депутати не проявляли ентузіазму. Сьогодні це скликання, слава Богу, я повторюсь, депутати 5 фракцій, позафракційні, там авторський колектив більше 20 депутатів, і в тому числі депутатів з Чернівців сьогодні підхопили цю ініціативу, і в нас є досить серйозні перспективи вже в цьому році ухвалення цього пакету. Безперечне узгодження, є певні розрізнені законодавчі ініціативи, там лобійські закони. Сьогодні задача провести такі громадські обговорення, презентувати своє бачення, почути, що каже громада, переконати громаду, в тому числі дуже часто, що це буде вигідно. І вже на етапі узгодження до кінця року прийняти цей пакет законопроєктів, бо ми навіть по угоді про асоціацію з Європейським Союзом. От, власне, хотіла запитати, що я саме свої певні вимоги висуваю? Ми зобов'язані до перейти на їхні стандарти, директиви, і до 2020 року фактично припинити просто звалювання сміття. Тобто до 20-го року в нас не повинно бути захоронене сміття, а все сміття має йти на переробку. Ми все-таки бачимо дещо нереалістичність такого терміну, але це не значить, що ми до нього. Ми поставили свою планку все-таки 2025 рік, коли ми повністю відмовимося від захоронення сміття, а все сміття піде для переробку. Але щоб вкластися в цей термін, треба працювати вже, починати працювати сьогодні. І поки що я бачу таке, скажімо так, політичну волю, як сьогодні прийнято модно говорити, в Верховній Раді це прийнято. Є певні лобійські спротив, є певні бюрократичний спротив, але є загальне бачення, що якщо ми зараз не розв'яжемо цю ситуацію, Україна перетвориться до 2020 року у великий смітник. І нікому це не потрібно. Кому вигідно цей супротив показувати? Ну, той, хто є сьогодні на тіньових схемах, той, хто контролює сьогодні вивіз і не хоче, тобто, займатися переробкою, тобто, мають величезні кошти навіть при тому низькому тарифі, мають величезні надприбутки на вивозі сміття. Дуже часто місцева влада не поспішає, ну, знаєте, створювати зайві. От його вивозять, десь там звалюють, то й звалюють. Ще 10 років будуть звалювати, поки воно вже не наступить. Ну і все, а через 10 років то вже цей мер і не буде мером. А йому зараз це не потрібно. Безперечно, такий спротив є, але є загальне розуміння. Сьогодні ми бачимо взагалі процеси децентралізації, коли більше коштів залишається на місцях, коли збільшуються місцеві бюджети. І якщо ми приймемо це законодавство, цей екологічний податок, і більша частина піде на місця, тобто сюди прийдуть живі кошти. Але ти не знаєш, що ці кошти просто прийдуть, і відповідна місцева рада буде розпоряджатись на свій. Є дуже жорстке цільове використання, виключно на сміттєпереробку, на сміттєсортування, і будь-яке нецільове використання цих коштів, жорстка кримінальна відповідальність. І, тобто, ми готові дати, да, підвищити цей податок, хоч виробники тари, ну, теж спротив цих виробників тари, яким доведеться платити податок, але чекайте, основна складова сміття, твердого сміття, неорганічного, це банки, пакети, те, що називаємо тару, чекайте, якщо ви виробляєте тару, ви її продаєте, ви на ній заробляєте, але ви нищите довкілля, то, будь ласка, ви свого заробітку і платіть на збереження довкілля.
І але знову ж шукається цей компромісний варіант, про який я говорив, не обов'язково, якщо виробник тари готовий сам її переробляти, будь ласка, ти податку не платиш. Якщо ти її тільки виробляєш і все, і далі права не рости, то, будь ласка, заплати за те, щоб потім ця тара була перероблена і не знищувала довкілля. Тому багато є таких компромісів, але я знову вже повторюсь, я думаю, що і сьогоднішній захід показав, що є бажання, є політична воля і головне є розуміння проблеми. Власне, ви зі мною погодитеся, що раніше такого особливого значення цієї проблематиці не надавали в нашій державі. Але зараз і час підпирає, якщо ми говоримо про євроінтеграцію. Дивіться, навіть я... До того, як потрапив у Верховну Раду, я працював в громадській організації Комітет виборців України, і ми аналізували програми там партій, кандидатів перед виборами, перед парламентськими, і дуже часто то перед місцевим вибором. Я вам скажу, в більшості програм кандидатів на мери, кандидатів в місцеві ради було: ми вирішимо проблему сміття в місті. Це не значить цієї проблеми. Всі писали. Але як бачили, дуже спрощено розуміли і кандидати, і, на жаль, сьогодні декуди на місцях розуміють цю проблему. Вирішені проблеми сміття, вони бачать так, ми її з-під вікон вивезли. І тобто, все. А куди вже не будемо оголошувати? Да, тобто, щоб виборці їх не бачили, да, щоб воно під вікнами не валялося. Тобто, проблема сміття вирішувалася його перевезенням в інше місце, подалі від очей виборців. І на цьому, якби... А ми ж говоримо про інше, що сміття – це ресурс, який, по-перше, можна переробити, і на ньому можна заробити. І сьогодні, коли в нас енергозбереження і альтернативні джерела енергії теж стають одними із пріоритетами державної політики і в угоді про асоціацію, це цей ресурс, яким гріх не скористатися. Тому наша задача, щоб подивитися на цю проблему з іншого боку. Проблема сміття, вивезення сміття – це одна там невеличка там, десята чи навіть сота загальної проблеми. Проблема, що з ним робити далі. От про що потрібно говорити. Власне, щоб на смітті можна було заробити, так, в нашій країні. З чого варто розпочати? Пошук інвестора, так? Перше – інвестувати. Безперечно, інвестувати, створити відповідну законодавчу політику, щоб це було економічно вигідно. І ці кошти були легальні, а не були тіньові. Інвестор ніколи сюди не прийде, коли тут треба дати хабар меру, треба дати хабар, щоб побудувати навіть це підприємство, це земля. І тут вже починаються традиційні українські схеми. Тобто треба створити відповідне законодавче поле, треба взагалі створити сміттєпереробну галузь як таку, а не по окремі її об'єкти. Треба, звичайно, відповідно плекати культуру серед самих громадян і все. І, ну, вибачте, знаєте, коли там сьогодні Європу показують як приклад дійсно раціонально ефективного поводження сміттям, там давайте не забувати, що там середні віки Європа, там європейські столиці були набагато брудніші, ніж там той же Київ, все. Але вони до цього прийшли, і в них створилась відповідна культура. От нам потрібно йти оцими паралельними шляхами. Ми, як депутати, ми, як законодавці, хочемо зробити все, щоб відповідна правова база у нас була прийнята. І ті зараз сміттєпереробні заводи, які є в Україні, їх, звичайно, не будуть закривати. Дати їм можливість розвиватися. У нас одиниці переробних заводів. У нас, якщо є в Рівному, але це сміттєспалювальні заводи. Тобто в Києві, так. Тобто потрібно шукати, але знову ж повторюсь, 95% сміття, з ним нічого не робиться. Воно лежить, гниє. А сьогодні можна вже з того сміття, яке роками, десятиліттями, там внизу утворений газ, прокласти труби, брати цей газ, використовувати. І це треба робити. Ми таким чином, це теж той запас енергії, який на роки його може вистачити. Відповідно, те, що є, модернізувати, створювати нове.
і рухатися цим шляхом. Якщо це вдасться зробити ще на коротші строки, то, звичайно, це ще плюс нові робочі місця. Да, це безперечно. Я вже навіть про таку річ, що ці заводи це робочі місця, це зайнятість відповідно, це знову ж це вивільнення територій, які сьогодні просто пропадають під цим гниючим сміттям, і вже потім там можна відповідні ці землі використовувати з іншою метою. Тобто, ну, всім від цього стане лише краще. От перше тут питання у спеціалістах, так, котрі будуть розбиратися, як працювати всі. Ну, спеціалістів вистачає. Я знову ж таки, тут перше питання все-таки в бажанні це робити. Чи можливо якось знайти гроші за кордоном? Ну, я думаю, на перших етапах це, ну, і ті сьогодні успішні приклади, які є в Україні, це в основному або закордонні інвестиції, безпосередньо там, ну, бізнес-корпорації, які сьогодні вкладають, щоб потім заробляти, або це гроші відповідних фондів, там, Європейського банку реконструкції і розвитку, які, ну, розуміють, що Україна – це недалеко, це поруч, і вони не хочуть, щоб там Україна перетворилась на екологічно небезпечну якусь територію, вони навіть не інвестують, а вони як гранти вкладають ці кошти, щоб тут вирішити цю проблему. Звичайно, це все капля в морі. Інвестор не йде, тому що немає відповідної законодавчої бази і високі корупційні ризики. А, ну, грантодавці, вони ж теж не, замість нас тут не зроблять нам повністю, бо це колосальні кошти. Тобто якісь приклади, якісь вони фінансують проєкти. Тобто, будь ласка, розробка тих завдання, проєкту, це можна зробити за грант. А вже безпосередньо роботу, це потрібні гроші і місцеві гроші, в першу чергу. Ну, ви згадали за корупційні ризики. Звичайно, скептики скажуть, що не так легко подолати корупцію в Україні. Ваша думка, яким чином ми можемо наблизитися до вирішення цієї проблеми? Якщо з таким підходом, то можна взагалі нічого не робити. Безперечно, сьогодні найбільша біда в Україні – це все-таки корупція від побутової, такої дрібної до високої. І сьогодні напряму наші західні партнери нам кажуть, що окей, сьогодні в Україні є демократія, сьогодні ми позбавились диктатури, але нікуди не ділася проблема корупції. Це сьогодні створюються відповідні антикорупційні органи, антикорупційне бюро і так далі, і так далі. Створюються речі, коли, ну, корупція, де корупція, можливо, там, де тінь. Да? От, особливо, якщо говоримо про місцеві ради, місцеві конкоми, які приймають рішення за закритими дверима, які не публікують свої рішення. Сьогодні ми прийняли, наприклад, в Верховній Раді закон, що всі голосування місцевих рад будуть поіменними і публічними. Здавалось би, да? Яке відношення це має до корупції? Абсолютно безпосередньо і пряме, тому що ми тепер бачимо, тепер не можна буде приймати рішення за закритими дверима. Тобто публічність, прозорість, посилення відповідальності, створення нових антикорупційних органів – все ті речі, які… Ну, це проблема більш глобальна, да? Якщо ми говоримо про там, сміття, це теж це лише частина загальної проблеми з корупцією, але… Ну, не так швидко це робиться, як нам хотілося, але, повторюся, іншого шляху в нас нема. Наше завдання, як законодавців, створити відповідні умови, і ми це робимо. Теж недостатньо, теж, на жаль, сьогодні в Верховній Раді політика превалює над певними речами, які потрібно робити, і ті реформи не йдуть так швидко, але це вже більш широке питання і тема окремої розмови. Але от такими ініціативами ми намагаємося ситуацію міняти. Не так багато часу у нас з вами залишається. Я хочу спитати вас, ви в Чернівцях вперше чи ні? Я не вперше у Чернівцях, я в Чернівцях вже вп'яте, але давно не був, я років 4 не був в Чернівцях, але в Чернівці завжди приїхати приємно, і сьогодні особливо приємно було, що наш захід був в Чернівецькому університеті, туди тільки заходиш, він надихає. І, як сказав Микола Томенко, розпочинаючи захід, що саме з цього світлого, чистого, прекрасного місця ми почнемо очищувати Україну від сміття. От я хотіла спитати вас, чи здається вам, що наше місто чисте?
Центр, так, я ще так не дивився, але ну, це центр дуже симпатичний, чистий. І я думаю, що я багато бачу міст, обласних центрів, що Чернівці тут, тут можуть стати прикладом, але це не означає, що в Чернівцях все теж так добре і все так. Тобто місто має бути чисте і там, де турист, і там, де живе звичайний обиватель, де він входить в школу, на роботу, і ще й де гуляють його діти. Тому, ну, але Чернівці в цьому плані позитивно вражають. Спасибі вам за розмову. Вам. Нагадаю, Олександр Черненко, народний депутат України, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.